100-110 метрів в тому напрямку. А там є межовий найближчий знак до житлової забудови, який 70 метрів розташований від житлового будинку. Між територією Затуринського кладовища у Полтавській громаді та житловим масивом – межа у вигляді ріллі та стовпчиків зі стрічкою. Так працівники спецкомбінату похоронно-ритуального обслуговування визначили межі майбутнього розширення цвинтаря, говорить місцевий Олег Передарій. Тобто остання могила можлива бути тут, де-факто і де-юре, у землекористувача. Та органу місцевого самоврядування відсутній проєкт на встановлення визначення меж санітарно-захисної зони. Жителі села Затури не проти розширення, адже визначені межі порушують санітарні норми та правила. Вони порушили закон. Вони спочатку виділили землю в натурі, а потрібно було зробити наоборот. Спочатку санітарно-захисна зона 300 метрів. Тому що так ми будемо знати точно, що ховати далі до села не будуть, тому що це вода, це наша безпека. Службову перевірку щодо дотримання дозволених меж провели працівники Держпродспоживслужби. Під час обстеження виявлено порушення, а саме санітарно-захисна зона від межі території кладовища до житлової забудови не витримана. Спецкомбінату похоронно-ритуального обслуговування надано припис щодо усунення виявлених порушень. Заступник Полтавського міського голови Володимир Чередниченко каже, санітарна норма у 300 метрів не порушена. Рахує відстань від будинків до найближчої могили. Примітивним способом було перевірена відстань, документація є, межі встановлені, межі винесені в натурі. Але дійсно ці межі, скажімо так, не ті, які б хотілося побачити, але ми маємо законне право використовувати земельні ділянки в цих межах за цільовим призначенням. Під час сесії міської ради 26 квітня вирішили розробити проєкт санітарно-захисної зони та визначити вартість робіт, розповіла Катерина Ямщикова. Було дане доручення, перше доручення – прослідкувати, що станом на зараз, поки ми ситуацію не вияснимо з межами кладовища, не робити поховання в 9 секторі в сторону населеного пункту. Друге доручення – це надати інформацію про необхідний пакет документів або ж розроблення того чи іншого документу, який пов'язаний з межами чи то його зміною. І якщо для цього треба фінансування, то в яких об'ємах? Це треба зробити спільно з землевпорядниками і зрозуміти, де ця лінія проходить. Та після 26 квітня у секторі найближчому до будинків з'явились свіжі могили, говорить Олег Передарій. Попри ці заборони, і все, цими вихідними були здійснені поховання з боку села в 22 секторі. Близько 480 метрів до забору першого будинку. Окрім цього, за якийсь весь скандал, більше тут немає де ховати. Ну, ви або закривати кладовище, або продовжувати поховання. Із 24 тих, що знаходяться в межах міста Полтави, два тільки кладовища, які мають вільні місця для поховання. Це Затуринське кладовище і Росташанське кладовище. Росташанське кладовище заповнено на 90%, а Затуринське – на 50%. За словами Андрія Бобрицького, ділянку під кладовище зменшили, а санітарні зони врахували. Там перспективна земельна ділянка складає десь в районі 42 гектара, але ми її зменшили, враховуючи всі відповідні санітарні зони, до 38,3 га. На даний час ця земельна ділянка не є сформованою, тобто вона не визначена в просторі, вона не визначена кадастровими номерами. Ми так уже врахували всі можливі відступи для того, щоб не було таких питань, скажімо, резонансних. Ми не проти їхнього поховання тут, але зробіть тоді це поле тільки для хлопців, але в межах санітарних зон. Поставте надлежащий забор, огорожу з усіх сторон. Пропозицію розширення сільського цвинтаря спецкомбінат похоронно-ритуального обслуговування надав міській раді у серпні 2022-го. Оксана Іванова та Любов Ємець, Суспільне новини, Полтава.